Доброго здоров'ячка! Як нам повідать Общество русинської літератури, недавно був сотворений алфавіт Брайля по-русинськи. Кіт не знаєте, що таке алфавіт Брайля, то є спеціальна система письма та й читання про невидячих людей. Базована на дотикові і складується із приподнятих точок на коцках розміром 2х3. Кожна варіанта розміщення тих точок відповідає якійсь букві або символові. Там суть ай цифри, а й елементи пунктуації. Іпен по-русинськи такий алфавіт уширив Гарріс Моубрі, котрий є в тому спеціалістом та й вчинив вже доста повносяких алфавітів про меншинові слов'янські язики. То суть кашубський, сілайський, а ведь язик лужицьких сорбів, наприклад. Відтепер незрячі русини теж будуть гонні не лише читати по-русинськи, а й може написати дещо своє. Кіть маєте дяку писати по-русинськи алфавітом Брайля, під цим відео лишу лінк із куртову інструкцію, як то може чинити. 2-3 слова від автора. Та графічна система є приспособлена ушитким варіантам русинського язика у кирилічній та й латинській подобі теж. Про нас було важним включити оба алфавіти, бо доста повно русинів на Словакії не овладають, а ведь не хоснують кирилицю. Перепис до брайлового письма є заложений на міжнародних стандартах, що значить, особи, котрі вже знають брайлове письмо на якийсь другий язик, легкося будуть гони навчити варіанту про русинський язик теж. Мав надію, що у будучності увидимо статті до кінця і книги, опубліковані з помочю тої системи.